Ну і тим часом в країні агресорці другий день поспіль якісь диверсії на річках. Так сьогодні у Ростові-на-Дону суховантаж випадково протаранив залізничний міст. За словами очевидців, корабель з якоїсь причини пішов на мілину, після чого врізався рубкою у розвідний залізничний міст. І от за попередніми даними, судно втратило керування після відмови двигуна. А от попередньої ночі у Санкт-Петербурзі під одним з мостів не розминулися два туристичних кораблі. Так, теплохід «Соларіс» із невідомої причини протаранив прогулянково-екскурсійне судно «Чайка».